Сидить зять на лавці, як варений буряк, витріщився в одну точку. До нього сусід. «Слухай, Петре, ти що такий прибитий?» «Та ото вчора теща приїхала. І що?» Каже, «Я вивчила гіпноз. Тепер зможу тебе слухати і керувати емоціями». «І як?» «Та вчора, як глянула на мене, я сам собі пельмені наліпив, підлогу помив і ще танці з зірками з нею дивився». «Та ти що?» А сьогодні зранку сам їй каву в ліжко приніс, поцілував у лоба. Ну нічого собі. А вона ще спала. Блін. Зустрілися два приятеля. Один каже: «Миколо, може візьмемо пляшечку? Настрою зовсім немає». «Ну, звичайно, можна. А що трапилось, Вован?» «Дружина покинула тиждень тому». «Оце б відтрахати когось». «Ні, я не п'ю. Мені додому треба, додому». Йдуть по вулиці тато з маленьким синочком. Синок постійно клянчить: «Тату, хочу морозива. Купи морозива». Тато не витримав, зупиняється і каже: «Синку, я теж дуже хочу морозива, але грошей мама дала тільки на горілку». Те, що дізналася, що зять хоче розлучення, пішла до ворожки. «Зробіть, щоб він мене любив як рідну маму». Ворожка щось там пошептала, дала 3 волосини кота, 2 кісточки курки і сказала: «Кинеш у борщ, все буде». Те, що зробила, кинула до борщу, зварила, зять з'їв. І що ти думаєш? На другий день приходить до неї з квітами, обіймає: «Мамусю, я заберу вас до себе». Наступного дня дарує золоті сережки. А ще за день продав квартиру і оформив її на тещу. Після тижня теща приповзає до ворожки: «Може, відворот якийсь є, бо я вже сама зятя боюся». Село. Біля хати на лавці сидить бабця. Поряд хлопці з телефонами зависли в тік-ток. «Бабцю, а що у вас вайфай такий сильний, аж біля клубу ловить?» «Та то не вайфай, то я як з дідом сварюся, воно всім сигнал дає». «А як пароль узнати?» «Йой, спершу дрова порубай, тоді поговоримо». «Та ми краще без інтернету побудемо. Хай вайфай діду залишається». Приходить гей перший раз до церкви, гріхи замолювати. Бачить, іде піп і кадилом розмахує. Він йому кричить: «Мужчина! Мужчина в сарафані! У вас сумочка горить!» У селі пандемія. Кум із кумом стоять біля магазину і п'ють по 100 грам. «Кумцю, ви чули? Вчора в новинах казали, від коронавірусу помагає спирт. Та я ж тому вже 3-й день лікуюсь». «І як? Допомагає?» «Та я не знаю, чи він у мене був, але вже точно не прийде». «А кума що каже?» «Каже, ще тиждень такого лікування і сама з дому втече, а не коронавірус». Я молилася Богу, щоб він дав мені доброго чоловіка. І він дав мені. А ось чоловік не молився. І йому дісталося те, що дісталося. У селі розпускаються чутки. А ти чула? Катерина знову привела до себе мужика. Якого? Та того, що з бабою під лісом живе. Та не може бути, він же сліпий. Отож бо, каже, що прийшов лише послухати, як вона виглядає. Обідають кум з кумою. Кума зітхає. «Знаєш, куме, після 50 любов – це вже не про тіло». Кум ковтає вареника. «Та знаю, кумо, любов – це коли вона тебе не будить, якщо ти заснув перед серіалом. А справжнє кохання – це коли вона смажить картоплю о 10-й вечора, бо ти раптом зголоднів». Зустрічаються два приятеля. «Миколо, ти чув? Твоя кума зробила тест на вагітність». «Та ну».
І що? 2 смужки. О, вітаю! А хто батько? Та вона каже, або ваш кум, або новий водій маршрутки. Ой, Леле, а що, кум? А він каже, якщо знов не я, то хай хоч не тракторист. Армія. Військова частина. Майор визиває до себе бійця. Радовий Бондаренко, ти віриш в загробне життя? Ні, товаришу майор. Тоді йди на КПП. Там тебе жде бабуля, до якої ти їздив 2 неділі назад. На похорони. Сільський дід, надивившись гіпнозу по телевізору, вирішив провести іспити. Поставив перед собою курку і почав махати маятником. Ти спиш. Ти мене слухаєш. Курка сидить. Ти несеш золоті яйця. Курка встала, клюнула діда і пішла. Дід не здається, підійшов до баби. Ти спиш, ти мене слухаєш. Баба вперіщила діда сковородою. Дід, гіпноз – то фігня. Курка – дурепа. А всі жінки – відьми. Баба Одарка з села отримала смартфон від онука, сіла, натискала, нічого не розуміє. Питає онука. «Миколко, а що воно таке Google?» «Та це, бабусю, така штука, що все знає». Баба задумалася, сіла на лавку біля хати й каже. «А навіщо той ваш Google, коли я є на селі?» Сусід заходить. «Одарко, ти не бачила мого порося?» «У тебе вчора забрала, Надька з двору. А звідки знаєш?» «А я тепер Google». Онучка підбігає. «Бабусю, коли мені заміж?» «Через 2 роки. Вийдеш за тракториста, який у 2 класі з тобою сидів». Дід Ан не витримує. «Така, ти ж не все знаєш». «Знаю все, але відповіді даватиму тільки тим, хто не розряджає мені батарейку зранку». Бабуля готовить вечерю на кухні, забігає онук років 10 і запитує. «Бабуль, а чому земля вертиться?» «Ах ти, обісранець, опять дідовий коняк знайшов?» Підходить якось літом одна школярка до майстра пірсингу і говорить. «Дядечку, ви якось в травні місяці мені пірсинг робили, на пупі. Ну, то ви мені якесь кільце важке повісили». Майстер. «Щас подивимось». Підіймає футболку і охренів. Кричить. «Бля, Миколо, твої ключі від дачі знайшлися». Життя не склалося. Вирішила жінка закінчити його самогубством. Стала на краю мосту, закинула ногу через перило і збирається пригнуть. Рядом проходив бомж, помітив цю трагедію, підходить і каже: «Жіночко, ви все рівно хочете закінчити життя самогубством. То, може, перепихнемся? Як ти можеш мені таке пропонувати? Подивись на себе, бомж нещасний». «Ну ні, то й ні. Піду знизу почекаю». Молода дівчина приходить на співбесіду. «У вас є досвід роботи?» «Звісно, я 10 років керувала чоловіком. Це не зовсім те. Як не те? Я йому зарплату контролювала, відгули видавала і навіть звільняла з дому за погану поведінку».
Двоє друзів, сидячи на лавці і підпивши добре пива, заговорили про вищі матерії. «Слухай, Степан, як думаєш, де справедливість?» «Де пиво, там і справедливість». «А що таке любов?» «Любов – це коли тобі купують пиво і не сварять, що ти п'яний». «А що таке душа?» «Душа – це те, що болить, коли пиво закінчилось». Забігає якось старий козак в аптеку. Червоний, спітнілий. Кричить: «Дайте щось терміново від голови». Аптекарка: «Болить?» Козак: «Та ні, я з жінкою сварився. Вона сказала, ще раз слово, голову відірву». «І що? От я заздалегідь ліки взяти. Може, пришити можна буде». Приходить жіночка до лікаря-сексолога і скаржиться, що чоловік до неї охолов. Лікар каже: «Ось вам пігулки новітні, експериментальні, навіть ще до кінця не пройшли випробування. 2 штучки дасте, а потім розкажете, як спрацювало». Прибігає жінка через 2 дні. «Лікарю, це чудо допомогло». «Як прийняв?» «Через 5 хвилин відразу 2 рази, потім ще 3. Ввечері, вночі 2 рази прокидався, вранці разок перед роботою, навіть поїсти не встиг. З роботи прийшов, відразу разок, потім трішки перекусив і перед смертю 2. Вовочка показує щоденник батькові. Математика – 2, біологія – 2, фізика – 2, географія – 2, музика – 5. Батько говорить до дружини: «Ти тільки поглянь, цей дебіл ще й співає». Щоб відучити маленьку дочку лазити до шафи і перекладати речі, мама вирішила налякати її і сказала, що там сидить злий дядько. Якось ввечері, дивлячись з чоловіком телевізор, в кімнату зайшла доня і, звертаючись до матері, запитала: «А дядько із шафи вже пішов?» Довго і з великими труднощами прийшлося пояснювати дружині, що дитина мала на увазі. У центрі базару бабця голосно свариться з продавцем кавунів. «А щоб тебе шлях трафив, такі дорогі кавуни, бо солодкі! Та я як захочу солодкі, я зятя поцілую, безкоштовно і з гарантією. А зять не проти? Зять може й проти, але кавуни все рівно дорогі». Дружина до чоловіка: «Петрович, іди сюди, я тобі кажу. Розетку вибило. Знову твої руки криві. Та не ний. Зараз зроблю». Петрович в трусах і майці лізе з викруткою не в ту розетку. «Тільки пальці не запхай», – кричить дружина з кухні. «Не вчи вченого. Я ще з армії проводку різав». Через хвилину – бац! І на кухні темно. З диму вилазить закопчений Петрович, викрутка догори дригом, на голові кришка від каструлі. Ну, зате тепер точно не іскрить. Дружина сміється, тримаючи телефон. «Зніму це на пам'ять і передам на роботу. Нехай подивляться, якого вони собі електрика взяли». Блондинка в магазині. «Ось, заберіть ці таблетки для посудомоїчної машини, що я вчора у вас купила. Вони ніяк не допомагають». «А як ви їх використовували?» «Як? Як? Півпачки зжерла, а мить посуду бажання так і не появилося». Приходить мужик у поліклініку, крекче, тримається за спину, заходить у кабінет до лікаря. «Лікарю, щось спина болить так, що не зігнутися, не розігнутися». «А з чого почалось?»
Та з нічого, просто сказав жінці, що в борщі у неї мало солі. Лікар киває, щось занотовує. Ясно, це клінічний випадок. Який саме? Виражена форма недооцінки жіночих старань. Симптоми – тупий біль, синець під оком і відсутність вечері. Мужик здивовано. То це що, невиліковно? Виліковно, але дорого. Скільки? Новий сервіз, квіти і казати борщ – то витвір мистецтва ще місяць. Мужик розвів руками. Та тоді я краще з такою спиною жити буду. Подарували діду на день народження розумний годинник. Він надів, походив день, на другий, зняв і сховав. Сусід питає: «Чого годинника не носиш?» Дід каже: «Він мені каже, скільки я сплю, скільки кроків зробив, скільки калорій з'їв. Ну й що? Та мені такого не треба. Мені треба, щоб показував, скільки самогонки ще можна випити, щоб баба не вбила». Батьки відправляють сина в літній табір. «Мамо, тату, а ви за мною сумуватимете?» «А вже ж, синку, ну біжи, а то в нас шампанське нагріється». Дружина каже чоловікові: «У мене для тебе дві новини. Гарна та погана. Ну і які ж? Я від тебе йду? Так, нормально. А яка ж погана?» Дзвонить кум до кума. «Куме, мені здається, що дружина мені зраджує». «А з чого ви взяли?» «Переїхали в інше місто, а сантехнік лишився той самий». Написала собі записку на холодильнику. Завтра кидаю їсти солодке. Кожен ранок читаю і думаю: добре, що завтра, не сьогодні. Алло, лікарю, за вашим призначенням я купив клізму. Що з нею тепер робити? Налийте в неї води і засуньте собі в дупу. Лікарю я, мабуть, зателефоную, коли у вас буде гарний настрій. Коли Оксана нарешті вийшла заміж за Сашка, вона була на 7-му небі від щастя і на 3-му місяці від Миколи. Василю, ти знову бешкетуєш на уроці, кричить знервовано вчителька. Щоб завтра привів до мене свого батька. Василько: а вже ж я до вчительки музики привів, то вже рік не можу назад забрати. Куме, ти навіщо бороду відпустив? Бо набридло, що всі кажуть, що в мене обличчя дуже жіноче. А тепер як мені? Ну як тобі сказати, куме? Уяви собі жінку з бородою. Ой, Наталко, біда, мій на риболовлю пішов і трубки не бере. Можливо, він у коханки? Ой, чому ти зразу про страшне? Можливо, просто втопився? Зустрічаються два кума. Все, куме, я розлучився. Ой, куме, ти ж тепер будеш змушений платити колишні аліменти, 50% від зарплати. Тато нічого. Так вона у мене відбирала всю зарплату. А тепер я матиму свої законні 50%. У ательє оригінального дизайну заходить молодий чоловік і робить замовлення. Прошу виготовити мені рулон туалетного паперу з портретом, як на цій фотографії, з 2 сторін і по всій довжині. Якість гарантуєте? Не хвилюйтеся, портрет вашої тещі буде виконаний з найвищою якістю. А як ви здогадалися, що це моя теща? А вона вчора у нас замовляла прокладки із зображенням зятя. Ми вас впізнали по фотографії, яка додається до її замовлення. Блондинка заповнює анкету у відділі кадрів. Довго думає над графою «Рід занять» і врешті-решт пише: «Родів не було, заняття були».
Заходить дівчина з синцем під оком до лікаря. Лікарю, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. А, то тепер самі поясніть моєму чоловіку, що я лікуюсь. Невістка свекрусі. Мамо, чому ви стоїте біля відкритого вікна? Та ось думаю, стрибнути чи закрити? Стрибайте, я закрию. З'їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікеро-горілчані. Мабуть, я не поїду. Стоять на дорозі даїшники. Машин немає, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнуться. Діду, ваші права? Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: у бардачку візьміть. Операційна. Медсестра кричить: у нього з'явився пульс, він повертається. Тут лікар вирубає електрику. Повертатися – погана прикмета. Лікар, розглядаючи історію хвороби, каже чоловікові: ваша теща абсолютно здорова. Це підтверджують всі аналізи і рентгенівські знімки. Лікарю, а чи не можна, щоб я був зовсім спокійний, зробити їй ростин? Жінка в аптеці. Що для чоловіка краще, корвалол чи валідол? А який діагноз? Туфлі купила собі за 5 тисяч. Тоді візьміть ще й тональний крем від синців. Батьки дітям. 4 клас – ти уроки зробив, 9 клас – ти портфель зібрав, 11 клас – ти в школу йдеш. Гламурна Чікса приїхала в село до бабусі. Бабусю, а куди у вас тут вночі сходити можна? У відро. Приходить до мудреця чоловік і каже: чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині? Мудрець протягує йому 2 цукерки. Одна у фантику, інша розгорнута, і пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту. Мудрець в шоці. Чому? А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець: йди до біса звідси, таку притчу спортив. Дзвінок о 3 годині ночі. Ти спиш? Так, бля, сплю. Так, спи, блін. Чого трубку береш? Якщо ви говорите жінці, що вона виглядає на всі 100, то уточнюйте. На 100%, 100 років, 100 кілограм чи на 100 гривень. Батько звертається до дочки. Донечко, цей хлопець-сирота. До того ж він кульгавий. Не виходь за нього заміж. А мені не потрібен красень. Я не про те. Пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя. Подружня пара гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат. Трохи слина з рота не капає. Дружина довго терпить, а потім каже: нагулюй, апетит дорогий. Нагулюй. Жерти все одно вдома будеш. Коля, вчора я лайкнула 7 твоїх фоток. Сьогодні мій чоловік сказав, щоб я звіздувала до тебе жити. Коля, скажи, де ти живеш? У переповненій маршрутці Надійка поближче підсіла до старого дідуся, аби всі й думали, що це від нього несе перегаром. Вчителька української мови, проходячи біля кабінету трудовика, наступила на цвях. Трудовик був в шоці. Таких дієприкметникових зворотів в українській мові він ніколи не чув.
Даїшник зупиняє машину і каже: ви перший, хто проїхав на цьому перехресті без порушень, ось вам $100. О, права куплю. Ви без прав? Дружина: не слухайте його, чого по п'яні не скажеш. Так ви і п'яний? Теща: Я ж казала, що на краденій машині далеко не заїдеш. Син каже матері: я більше до школи не піду. Це чому ж? Так, Петрик знову буде з рогатки стріляти. Вовочка підручником по голові, Вася підніжки ставити. Не піду. Ні, синку, ти повинен іти. По-перше, тобі вже 40 років. А по-друге, ти директор школи. Підходить жіночка до реєстратури в поліклініці. Скажіть, а окуліст приймає? Не те слово, бухає по-чорному. Приходить гей до лікаря і говорить: лікарю, у мого партнера СНІД знайшли, і я боюся, що і сам хворий. Здайте аналізи, подивимося. Приходить гей через пару днів за аналізами, а лікар йому: мушу вас засмутити, результати позитивні, у вас СНІД. Гей засмутився, а лікар йому: але ви не турбуйтеся. Оскільки у вас є тільки початкова стадія СНІДу, є один перевірений народний засіб, який на початковій стадії допомагає. Берете 3 літри молока, дрібно ріжете туди солоні огірки, сипете квашеної капусти, крошите оселедця, потім все це 2 доби вистояти і все залпом випиваєте. Спасибі, доктор, величезне, ви мене просто врятували. Їде тут медсестра, яка сиділа і все чула, питає: а навіщо ви йому все це наговорили? У нього ж аналізи нормальні. А нічого, нехай на унітазі посидить та подумає, навіщо мужикові жопа потрібна. Залі суду. Що за судовий процес? Пограбування і зґвалтування. А чому в закритому режимі? Чиє рішення? МВС. Вважають, що в разі розголосу вони можуть понести репутаційні втрати. А що пограбували? Банк. А кого зґвалтували? ОМОНівців, які приїхали на сигнал тривоги. Ваш банк дає кредити під чесне слово? Без проблем. А якщо я не поверну? Вам буде соромно перед Всевишнім, коли постанете перед ним. Коли це ще буде? Якщо 5-го не повернете, 6-го і постанете. Прибиральниця офісу завагітніла. Всі ходять, запитують на тему, хто щасливчик. Тато: Танюха, признавайся, хто він? А звідки я знаю? Коли підлогу мию, рідко обертаюсь. В маршрутці. Чоловіче, чого ви об мене все третесь і третесь? Може, ви мене хочете? Що ви, звичайно, ні. То відійдіть, може, хтось інший хоче. Аварія. Під'їжджає мент, оглядає тачку. В тачці за кермом сидить мужик з непередаваним виразом очей. Мент водієві: ось бачиш, що значить ременями пристібатися. Ти ось молодець, пристібнувся і все нормально. А твоя подружка – ні. І он подивись, по дорозі з членом в зубах валяється. У школі вчитель: діти, що таке спокуса? Це банани, апельсини, каже один. Жувані гумки, цукерки, каже інший. Це попка 17-річної дівчини, каже Вовочка з першої парти. Геть з класу, і щоб завтра в школу з батьком прийшов. На наступний день Вовочка приходить в школу без батька і сідає за останню парту. Учитель запитує, чому не прийшов батько і чому Вовочка всівся за останньою партою. Тато сказав, що якщо для вчителя попка 17-річної не спокуса, значить він гомосексуаліст і варто від нього триматись подалі. Заповідаю все своє майно сусідці Дуні, у якої ніколи не боліла голова. Жінці заповідаю цитрамон, аналгін та парацетамол. Запитує кума. Куме, а від чого у вас так волосся блищить? А я його яйцями натираю. Оце ви, куме-акробат. Куме, я зі своєю жінкою 2 рази на місяць. А я 2 рази на тиждень.
Так у вас же немає жінки. Так ми ж про вашу жінку говоримо. Сидять два старих кума і згадують молодість. Ось пам'ятаєш, раніше будь-яка дівка поруч пройде, так відразу встає. Воно ж бо дівки нині не ті пішли. Хлопець з дівчиною в кінотеатрі. Хлопець. У тебе взагалі почуттів немає. Годину сидимо, хоча б голову на плече поклала. Чи що? В смислі? Я ж тобі щойно мін'єт зробила. Хлопець здивовано. Мені? Лікаро-горілчаний завод випустив партію горілки з лівою різьбою. Такого з похмілля ще ніхто не очікував. Сусідко, скажи, а мій козел не в тебе. Таки ні. А з якого переляку ти в мене питаєш? А він сказав, що пішов до повій. То й нафіг йому було з квартири виходити. Під час війни партизани послали старого єврея до міста розповсюджувати листівки. Один день його немає, другий, третій. Повертається через 2 тижні, весь стомлений і каже: «Ну, і товар ви мені підсунули, ледве продав». Зустрічаються 2 наркомана на Пасху. Христос воскрес! Та ти шо, коли? Сам не знаю. Сьогодні мамка вранці сказала. У чому різниця або подібність між курми і депутатами? І одні, і другі сидять біля годівниці. Але кури несуть яйця, а депутати їх чешуть. Суддя запитує чоловіка. Отже, ви бачили, як злочинець душить вашу тещу. Так, ваша честь. Так чому ви не допомогли? Я думав, але потім побачив, що він сам справляється і вирішив помилуватися. Тату! Що? Наш кіт в тапки накакав. Що? Ах ти, скотино, вб'ю заразу. Та не в твої, в бабині. А, ну то дай йому сметанки. Іване, я, напевно, вагітна. Від кого? Точно не знаю, але нудить від тебе. Їде в машині мати з сином, і раптом в лобове скло влітає і відскакує величезний фалоімітатор. Мати притихла, синочок запитує: «Мамо, а що то було?» «Комаха». Синок недовірливо: «А як воно з таким уєм літає?» 4-річна дочка питає у мами: «Мама, а що це у тата між ніг висить?» «А, це секрет. Щось цей секрет. Сильно на хуй схожий». Сидить сімейка за столом, вечеряє. Син знехотя колупає виделкою в тарілці. Батько: «Їж, їж, а то пуцька не виросте». Дружина: «Чому дитину вчиш? Сам би краще їв». У переповненому автобусі жінка готується до виходу. В одній руці у неї авоська, а в іншій дитячий горщик. Вона горщиком штовхає мужчину і каже: «Мужчино, ви не сходите». Той глянув на горщик і каже: «Вибачте, я додому потерплю». Чоловік повертається додому вранці, відкриває двері та отримує качалкою між очей. Коли він приходить до тями, дружина плаче і каже: «Васю, вибач, я зовсім забула, що ти сьогодні працював у нічну зміну». Чоловік і дружина в ліжку. Він починає рукою гладити її плечі. Потім обмацує груди. Вона починає ніжно зітхати. Його рука опускається нижче. Він водить рукою по її животу, проходить лінію стегна і прибирає руку. Дружина: «Вася, чому ти зупинився? Я знайшов такий пульт від телевізора». Маленький хлопчик, повернувшись з дитячого саду, запитує батька: «Тату, а навіщо потрібний презерватив? Щоб дітей не було. А як ним користуються? Лелеці на дзьоб надівають». Зустрілися 2 подруги. Одна каже іншій: «Ненавиджу свого чоловіка». «Чому? Учора я попросила $100 на салон краси. Не дав?» Гірше подивився на мене уважно. І дав 300. Дружина чоловікові: «Яка я дура, що вийшла за тебе заміж? Так це я дурень, що на тобі одружився». Син: «Обидва дурні, а ще хочуть, щоб я добре вчився». Чоловік з дружиною лежать на кроваті і дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: «Ой, мама!» Чоловік: «Впізнала, так?» Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає: «Що це ви, бабусю, та й з автоматом?» «Такі часи настали, гвалтують».
Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Бабка заряджає автомат і підморгуючи говорить таксисту, а ти і будеш. Дорогі батьки, прохання під час онлайн-уроків не ходити на задньому фоні в трусах із пивом і не коментувати навчання. З повагою, вчителі. Викрали українця, привели його на озеро, занурили головою у воду і питають: долари є? Ні. Євро є? Ні. Гривні є? Мужики, ви або глибше мене занурюйте, або довше тримайте, бо нічого не видно. От кажуть, що гарний коханець – це той, після сексу з яким знеселена жінка відразу ж засинає. Напевно, я дуже гарний коханець. В мене жінки засипають ще під час сексу. Сидять два пенсіонери. Яка нині молодь бідна, одну сигарету на 5 курять, але молодці, все одно сміються. Старий кролик учить життю молодого. Ми, синок, звірі слабкі, тому усе повинні робити швидко, поки нас не з'їли. Ось, наприклад, бачиш цих 4 кролиць? Так, тато. Ось я їх зараз, дивися, 1, 2, 3, 4. Уф. Повтори. 1, 2, 3. Ні, синок, так не годиться. Потрібно швидше. Спробуй ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, ой. Тату, вибач. 2 геї прийшли в аптеку вибирати презервативи. Один каже, може візьмемо он ті презервативи, японські, вони як машина Toyota такі надійні, красиві. Другий каже, ні, давай візьмемо презервативи, французькі, вони такі витончені, стильні як машина Peugeot. До них підходить аптекар і каже, хлопці, беріть наші, гондони, вони як уазик, вам же якраз гівно місить. Приїхала кума до кума у село. Повів він її погуляти на природі. Проходять повз поля. Кум питає, кума, а ти мене не боїшся? Ні, куме. Дивись, а то я такий. Заходять до лісу. Кум знову запитує, кума, а ти мене не боїшся? Ні, куме. Дивись, а то я такий. Повертаються назад. Кум питає, кума, а ти мене не боїшся? Ні, куме. Дивись, а то я такий. Якби я знала, що ти такий, то наділа б труси, а то комарі всю сраку покусали. Іде чоловік по лісі, раптом бачить хатинка на курячих ніжках, а на даху вивіска «Хатинка, гадальня». Ну, чоловік думає, зайду, погадаю. Заходить, а в хатинці темно, хоч око виколи, раптом з темряви голос, чого прийшов. Та от, це. Погадати хочу. Ну, візьми справа від тебе ковш, зачерпни з бочки попереду і випий. Чоловік сьорбнув і кричить, так це ж гівно. Голос, вгадав, дальше гадати будемо. Зустрічаються 3 товариша і вихваляються, у кого кращий син. Перший чоловік каже, мій син будує кораблі і подарував своєму товаришу яхту. Другий каже, а мій архітектор подарував найліпшому другу будинок. А третій мовчить. Ну що розповідай? А що розповідати, мій син гей і стриптизер. Але йому його один бойфренд подарував яхту, а інший будинок. Екскурсовод. Ось, панове, це статуя Венери Мілоської. На жаль, вона дала тріщину, і у неї відпали руки. Питання з натовпу, а хто такий Тріщин? Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом, той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка, якщо пити спирт, то глистів не буде. Алкашів товариша на похороні. Подивись, як Петро в труні файно виглядає. А що ти хочеш, вже 3 дні не п'є. Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо